Та-да-да-да-дам-там-там! Добрий вечір, ми з України. Радий вітати усіх своїх дорогих підписників, а також радий вітати усіх глядачів, які завітали на мій канал. Підписуйтеся, товариство! Буду дуже радий, буде дуже цікаво. Ну що ж, ви просили неодноразово в коментарях подивитися цю пісню, і це буде моя перша реакція. Так, я трошечки почитав, що це колаборація польських і українських артистів, і... «Сонце на бетонних стінах». Дійсно, така пісня, думаю, буде мені цікава. Також я вставлю соло на трубі. Посилання на оригінал буде в описі. І, звичайно, що текст пісні буде в закріпленому коментарі. Хочу зразу сказати, що це буде моя перша реакція. І я постараюся виключити музиканта і сприймати пісню, от, дійсно, як просто як слухач зі своїми емоціями. І, звичайно, якщо буде велика активність під цим відео, я зроблю вже розбір як професійний музикант і розкажу вам такі цікаві фішки з цієї пісні. Також, що хочу сказати, дорогі поляки, звичайно, що я хочу принести свої співчуття родинам загиблих, які загинули Пшедуї внаслідок ракетного удару. Звичайно, що дочекаємося результатів експертизи, але якщо це була українська ракета, звичайно, що вона була ненавмисно випущена, і якщо це була дійсно українська ракета, я хочу попросити у вас пробачення, аж в цей день на нас летіло більше сотні різних об'єктів вибухових, тобто 90 ракет, і ми мусили відбиватися. Таким чином, тому Росія агресор, і вона вже завдає шкоди, її дії завдають шкоди уже і сусіднім державам. Тому дякую вам, поляки, за підтримку, ми обов'язково переможемо. Ну що ж, давайте подивимося цю пісню, послухаємо. «Сонце на бетонних стінах». Поїхали. Я під сонцем, осушений.
ти ж його. Фу. Ну. Да. Подякувати дійсно хочу всім і народам, і полякам, і всім народам, які нас підтримують. Ми чуємо цей дзвін. Ми чуємо, ми відчуваємо ваше сонце, відчуваємо вашу любов і відчуваємо вашу підтримку. І ну, це шикарні слова. Зігрієте сонцем в холодних бетонних стінах і випалите очі тим, хто нам робить зло. Супер, так, ми відчуваємо і підтримку, і щиро вам вдячні. І добрий знак – це, що калина розцвіте. Супер, просто. Супер, неймовірна пісня. Сказати так, давайте так розділимо. Атмосферно. Вона і в той час і жахлива, є атмосфера смутку, печалі в ній, оці бетонні стіни, а також є тепло і надія на це сонце. І коли от дівчата співають вокаліст свого «Я-гей-ро-ро-ро-ро», це якраз є оце сонце, оце зігрівання, оця любов в такому трошечки інді-форматі зроблено. Класно, на початку мигають руки і щось миготить в цьому, в звуці, та? Так, таке збудження. Плюс оці барабани, дійсно, як, знаєте, як у підвалі, як бомбосховище, ти щось залізне зачепив, воно так забрязкало. Атмосфера передана, класно, що бетонних стін атмосфера, що атмосфера сонця і теплоти, і оцієї любові. Ми відчуваємо, ми дякуємо вам за підтримку, щиро. Ви знаєте, якщо буде достатня активність під цим відео, я дійсно розберу цю пісню, тому що вона дуже круто зроблена. І навіть ота пауза з тим ударом, і що ти пишеш, що до війни вже звик, ну, навправду до війни звикнути неможливо. Це страшно. Це страшно, це кожен день страшно, і це, не знаю, як наші люди тримаються вже стільки років. Я нагадаю, що війна почалася в 14-му, а вже повномасштабне. Так, я собі, все ж таки, є там соло труби, і класне, трубач класний, кльово зіграв, чудовий в нього звук, але я собі не можу відмовити в задоволенні і ще щось не додати від себе. Та, давайте спробуємо, що то буде. Поїхали, я трошки спробую. Осуше ваше зиро. Я спеціально закінчив на мажорній терції, тому що тональність до мажор і мі бекар якраз дає терцію мажорну, життєстверджуючу і додає більше оптимізму. Так, дійсно. Дякую всім за підтримку і, звичайно, неймовірна пісня, і я дійсно хочу зробити розбір, але це залежить від вас, якщо, давайте так домовимося, буде 10 тисяч переглядів і 1000 лайків хоча б, то я зроблю розбір, адже це дійсно великий кусок роботи. Тому дякую вам щиро за увагу, дякую вам за ваші лайки, за ваші коменти, також дуже приємно читати ваші коментарі, я не на всі відповідаю, але я всі читаю. Дуже дякую, пишіть мовою, якою вам зручно, я користуюсь Google Translate, тому для мене це не є проблема, хоча польську я вже на 80-90% розумію писано. Ну що ж, дякую вам щиро за увагу. З вами був Роман Співак. Тримаймо хвоста пістолетом. Побачимося у новому відео.